Від кількох сотень до тисячі гривень. Саме стільки доведеться викласти за новорічну ялинку в Запоріжжі. Там вже почали працювати ялинкові ярмарки. І хоча попит на товар є, кажуть продавці, ставити живе дерево у себе вдома планують далеко не всі запоріжці. Що кажуть з цього приводу жителі міста, дивіться далі. На запорізьких вулицях запрацювали ялинкові базари. Реалізатор Роман торгує соснами з заходу України. Запевняє, на товар має усі документи і на кожному стовбурі стоїть відповідний штамп. Каже, ціни на новорічне дерево залежать від його розміру. Від 150 до 1000 гривень. Це 1000, це яка? Ну, велика ялинка. Скільки? 2,5 беруть нормально. Ну, вчора перший день я продав 20 ялинок. Роман каже, зазвичай люди обирають невеличкі і недорогі дерева, а дехто ще тільки прицінюється та приглядається. Хоч маленьку яку, хоч віточку, щоб вона напоминала. А взагалі хочеться перспективу купити хорошу, вона як натуральна. Це ялинка у нас сосна кримська, дуже пишна, гарна, хвоя зелена, не пожовтла. Готують хвойні дерева для продажу і запорізькі лісівники. Головний лісничий Богдан якраз обходить плантацію, де вирощують сосну кримську. Цьогоріч планують реалізувати 400 хвойних. І це значно менше, ніж було до повномасштабного вторгнення, кажуть у лісовому господарстві. Адже частина плантацій опинилася на окупованих територіях. У нас в Пологівському лісомисливському раніше господарстві були великі плантації новорічних ялинок, гарний питомник був, але він зараз окупований, і, тобто реалізація через це дуже у нас впала, тому що основна реалізація була з тих ділянок. На хвойних плантаціях перед новорічними святами лісівники посилюють рейди. Кожна ялинка під час заготівлі біркується ось такими лентами. Кожна ця лента у нас зафіксована в системі електронного обліку деревини. Кожен покупець може перевірити законність при заготівлі цієї ялинки і побачити, звідки вона. Ціни на ялинки з лісництва стартують від 240 гривень. Втім, прикрашати оселі новорічними деревами готові не всі запоріжці. І настрою немає, обставини різні бувають. Тому в цьому році ні, не планувала. Я б хотіла купляти свіжу, бо мені подобається сам запах дитинства. Я переселенка, мені не до ялинки. Не ще гуляй-поле, бачите, бомбль. Так що до ялинки не буде. Буде вже при перемозі. Дома поставити? Дома, звісно, якщо щось уціліє. Не буде ялинки і на центральній площі міста. Новорічне дерево не встановлюють вже другий рік поспіль заради безпеки людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».